Та на Бамбасі там щось таке трошки своє, знаєш, я ж теж з Дніпра, якби, блядь, ну там трошки мені якось все понятніше. Потерпаю від того, що тут реально немає нормального кофе, блядь. Ну його реально, блядь, немає нормального. От кофе є в кожному магазині, блядь, а нормального немає ніде. Тому що, блядь, хтось хоче нормальний кофе робити, блядь, починає робити нормальний кофе, блядь. От. Потім бачиш, що, блядь, по большому счету воякам поїбать, нормальний він чи не нормальний. І всі починають, блядь, потім бадяжити, блядь, брати зерна похуже. І все опускається до одного середнього, блядь, уровня. І його нахуй пити нельзя, блядь. Хіба не понятно, що ми вже не поживемо, блядь, нормально? Ми вже нормально не поживемо, блядь. Вже все. Країну з жопи можуть витягнути тільки наші діти. А як наші діти в школу, блядь, не ходять, що вони витягнуть, блядь? Кстати, у вас матюкатися в інтерв'ю можна? Серий. Треба. Можна все. Ну я не буду переживати. Хоча я, блядь, матом же ж не матюкаюся, блядь, балакаю. Будь ласка. Слава Ісусу Христу. Навіки слава. Дивись, ти тип досить відомий, але у нас аудиторія широка, Я поняв. може хтось не знати. Та я поняв. Тому питання, воно перше просте і дуже в лоб. Хто ти? Я Сайгон. І я алкоголік, да. Та хто? Військовослужбовець Збройних сил України. Так вийшло, що до 14-го року взагалі ніхіра не робив, жив у себе в селухі, робив ремонт вдома. Обої клеїв, там, собаку дресирував, не знаю. Жив обичною життю Дніпропетровського колхозника. Потім війна почалася, мене мобілізували, якось так все в житті дуже різко помінялося. 15-16 відслужив, в 16-му вернувся, розвівся, переїхав жити сюди, в Київський регіон. От. Получається, там книжка перша пішла, а потім друга книжка, а потім там, книга року і всі діла. І, типу, ну, от якось отак от і вийшло, що трошки ізвісний. Дивись, завтра 24-те, тобто завтра повномасштабна війна почалася. Де ти був минулого року? 24-го? Да. В який час саме? В який саме час? Тут важливо іменно час. Ну, якщо ти питаєш, значить це важливо, значить є про що розказати. 24 числа в мене коріш є, слава Богу, він живий, хай так далі і буде. Костян, Курт. От, у нього є така манера, він уже, я його дідом називаю, в нього, ну, знаєш, як старики, типу, в возрасті, встають і в 5 утра з клетчатою сумкою вже йдуть кудись на тролейбус. І він мені оце часто писав сообщення в таке время, там, в 5 утра, в 6 утра. Я з нього орав, що типу, ти вже з клетчатою сумкою в метро, типу, або що вже пишеш мені. І в 5 утра в мене блямкнув телефон, так проснувся, думаю, понятно, дід проснувся, пише. А потім іще раз блямкнув, а потім іще раз блямкнув, а потім іще раз блямкнув. Я, по-моєму, в 5:06 я ще нічого не чув. Відкрив одне із сообщень, от, прочитав 2 слова, пизда почалася. Отак я встретив, виходить, війну. А в 8 утра ми вже з Костяном з цим, що я про нього і розказую, ми вже з Костяном з цим в 8 утра сіли, коротше, в машину і потулили військову частину. От. Так, виходячи з того, що ти був, очевидно, вдома, тобто ти не віриш, що почнеться повномасштабка? Слушай, я зібрав рюкзак, я готувався до мобілізації ОР-1, ну, до планової мобілізації. Я 23-го вечором Яні Холодній дав останнє гражданське інтерв'ю, поняв? Де там, ну, якщо зараз його подивитися, Яна казала, що там, типу, ти казав все як є, так воно, ну, як ти казав, так воно все і є. Я не те, що не готувався, я, можна сказати, був готовий. От. І виходить, що я готовий речі для мобілізації ОР-1, осталося їх тільки кинути в машину, і ми поїхали вже просто у воїнську часть. 25.02 в 1:40 я зброю отримав ночі. От, зброю і перше завдання. Де ти прийняв перший бій уже в рамках повномасштабки? В Київській області. Де саме? Село Кухарі. Сильна піздячка була. Нормально. Нормально було. Ні, це вже був, виходить, ти ж кажеш про бій, а не про опіздюлювання, правильно? Типу? Ну, да. Тому що за 3 дні до цього нас опіздюлили нормально, типу, вони, ну, опіздюлили, в смислі, нас нормально. Тому що ж ми так готувалися сильно до війни, що на штурм села пішли, типу, блядь, верхом на бехах з піднятими флагами і з джипом впереді, блядь. І такої пизди хватанули, що ой-ой-ой. Ну, виходить, нам не дали времени на дорозвідку.
Треба було все це срочно робити. Получається, ми використовували розвіддані других зовсім людей. От, і вони були не те, що не актуальні, вони, скажімо так, були зовсім не актуальні, ці розвіддані. І ми нормально пизди хватанули. Типу. Потім за слідчі 3 дня ми провели дорозвідку, провели планування, і вже, типу, коли ти кажеш бій, да? Бій, а не пізди получав, там лежав. Це ж важно, да? Типу, ти стріляв, чи тільки по тобі стріляли. То через 3 дня ми вже ті самі кухарі ми вже взяли по уму. Вже, ну, у нас був тільки один 200-й, один 300-й, і ми їх типу, взяли, ті кухарі. Це був, мабуть, перший бій. 10 березня, мабуть, 7 чи 10. В другій кампанії, де був, що бачив, що таке, знаєш, ну, типу, саме жорстке було. Ну, я бачив, що ти там нормально так пиздувався. Везде. З утра до вечора, вважаю. Ну, не я, це підрозділ, це батальйон. Типу, я вважаю, що мені дуже повезло з підрозділом. От, і типу, блядь, ну ми показали, як треба. Ми спочатку, виходить, заїхали сюди, в Київську область, нам нарізали якихось там взагалі таких, ну чесно, невиполнімих задач. Невиполнімих задач в тих временних сроках і з тими засобами, які у нас були, вони були просто невиполнімі. Ну якось тоді взагалі про це не думав. Я ж, розумієш, я ж поїхав, типу, виігрувати время для країни. Я розумів, що типу, мене струть, скоріше всього, типу, що скоріше всього довго не протягнемо, типу, ну треба було виіграти время. Я ще тоді просто не знав, для чого я його виіграю. От. Я ж то думав для мобілізації, для підготовки, для постановки всіх в ружье, розумієш? Вот. І, виходить, спочатку ми рубалися тут на Київському напрямку, а потім переїхали туди, на Донбас. От. Спочатку під Попасну, потім на все віддавлювали. І, виходить, моя війна на Донбасі закінчилась в кінці літа. Ми, ну, спочатку там держали коридор на Сєвєродонецьк, потім, коли вийшли з Сєвєродонецька, просто держали посадки. Це ж, блядь, війна посадок, типу, блядь. Просто держали посадки, блядь. І це був, блядь, Верден, сука. Це піздець було. Це, ну, блядь. Його сложно, блядь, вложити в голову, у мене аж голос дрожати почав. Його, блядь, сложно вложити в голову, тому що, ну, типа, я бачив говна в житті, дохуя, типа, бачив, блядь. Ну, типа, щоб Верден, блядь, от прямо Верден, блядь. Я, блядь, чесно, не ожидав такої хуйні, типу. Це піздець був якийсь. Можна було порівнювати, чи можна порівнювати те, що ти бачив в першу кампанію? Звісно, ні. І зараз? Звісно, ні. Це зовсім 2 різних війни. Перша кампанія, там, виходить, маневрена війна активна, вона була, ну, виходить тільки, де вона, в Дебелі, вона закінчилась, там якась активна війна. Далі ми перейшли в позиціонку. Позиціонку теж треба було вміти воювати, теж в тому числі. А потім, виходить, волни мобілізованих уходили додому, армія переходила на контрактну основу, і, виходить, контрактники, які не бачили другого, от, вони думали, що от вся війна, вона, в принципі, отака. Це в чому багаторегулярна армія наша оказалася не готова. Бо всі думали, що буде АТО, просто типу, уровень огневого воздействия буде другий. А він не то, що другий, він, блядь, піздець, який другий. Ця друга кампанія, вона чим відрізняється? Що всі кажуть, це друга війна. Да? Вона чим відрізняється? Тут зовсім друга динаміка, зовсім другий рівень огневого воздействия і зовсім друга кількість задіяних осіб. От. І це міняє все, в принципі. Ти зараз слідкуєш за ситуацією на фронті взагалі? Ну, слушай. Ти ж з типами там, ну, да, конечно. Да, ну, конечно. От мені цікаво просто, як ти про це скажеш. Тому що зараз, ну, проблема, як я її бачу, мені здається, що те, що нам показують в телемарафоні, ну, це слегка, ну, підкрашено, знаєш. Це як машину купив, типу, таку, підкрасив губи і продав. Оце І те, продав. що це телемарафон. Слухай, Що по ну, факту? получается, в чем суть вопроса? На який вопрос треба відповідати? Що насправді відбувається? Що треба передати і пояснити людям? Да, дійсно, блядь, як ти кажеш, підкрашено. Ну, підкрашено так, охуєнно підкрашено. Краски багатенько на цій машині, якщо фігурально виражатися. Понимаєш, обиватель є обиватель. Обиватель хоче стабільності. І ми зараз знаходимося в тій точці, де війна потрошки превращається в АТО-2. Тобто, є вже, ми туди вас не посилали, воно вже є. Не треба піздіть, вже я це чув, вже мені це казали. Що ми вас туди не посилали, не всі рождені для війни. Тобто, ти поняв, всі ці, хто хуяряться сьогодні, вони були, ну, папа з мамкою родилися в роддомі, кажуть, о, блядь, оце ми сина для війни родили.
Отак от буде охуєнно. Мы не рождены до войны, и когда это все закончится. Общество посадило на очередну інформаційну іглу, і зараз мозгами обивателя править смартфон з телеграм-каналами, в яких все радушно і весело. Я общаюся зараз з пацанами, я зараз безпосередньої участі не приймаю, я общаюся з пацанами, і те, що мені розказують, люди, які не будуть брехати, зачем мені брехати? Це те саме вже було у нас. І якщо за цей час, за ці півроку ніхуя не змінилося, значить ніхуя не змінюється. Значить всіх все устраює воювати іменно таким способом. Всі, хто не засав, ідуть в посадку, сидять там до останнього, коли сидіти не можуть, уходять з посадки. Це примерно коротко суть війни. Ще на штурм можна піднімати. Вперед, вогонь теж. Тільки штурмовики закінчуються, а нових ніхуя не йде. І виходить, що в мене є така легка, не знаю, обіда, блядь, хороше слово, обіда єбаная, да. Не злоба, ні хіра, я взагалі злитися перестав. Наверно, трошки обіда, або, знаєш, коли тебе наїбали, і ти зрозумів, що тебе наїбали, такий, Оказується, ми виігрували время для того, щоб вони порішали собі вопроси і не пішли в армію. В подавляючому більшості я ні в коєму случаю не хочу обідати тих людей, які дійшли до армії. Получається, що я думав, що я рішаю, що мною виігрують время, блядь, для того, щоб підготовити гражданського слона, вооружити його у діть, у буті, щоб він мене якось поміняв, хоча б на 2 дня, блядь, бо важко. Оказується, що це не для цього, оказується, це для того, щоб цей слон оформив документи волонтера, блядь, інвалідність, порішав з воєнкоматом, або навчився сайгачити, блядь. От цього ж воєнкомата. І така хуйня, якась, виходить, нездорова, що кучою людей, блядь, виграли время, блядь, а вони поусідалися, блядь, в кофейнях і умнічають, нахуй, тепер, блядь. Ілі економіку піднімають, блядь, продають чехли на мобільні телефони на островках в торгових центрах, блядь. Чи сидять качки, блядь, питанням спортивним торгують, блядь. Економіку піднімають. Мені нахуй не треба економіка така, мені треба пулеметчик, блядь. Понту цього, блядь. Економіка все одно піде вниз, в будь-якому випадку. Цей рік вона двигалася інертно. Плюс нам ставили іголку, нам вливають деньги, там, макрофінансові допомоги, проча хуйня. Отак Україна сьогодні є, блядь. Такий образ України, це, блядь, боєць 33-35 років, блядь. Ще удітий. Ще в броні, ще в каски, блядь. Вже, блядь, в рюкзакі лежить, блядь, фляга, блядь, і вже сюди вставлена, блядь, йому іголка. І вопрос в тому, коли закінчиться капельниця, або коли витягнуть іголку, що цей боєць буде робити далі. Блядь, опять же, ділить на большинство і меншинство. Та завжди буде большинство і меншинство. А большинство – це ж війна по підхуям, по-прежнему. Когда это все закончится? Это все закончить для обывателя можно дуже просто. Заберіть в нього смартфон, дайте кнопочний телефон. І телевізор, щоб не включав. Все, іде війна. Де вона в нього? По Києву їздять всі ті самі спорткари з іменними номерами. Вони все так само чиляться, блядь. Вони все так само собираються вечірком. Клубаси танцюють під пісеньку Вова їбаш їх, блядь. Все те саме. Так що це ми підійшли до АТО-2. Сєре, скажи, виходячи з того, що ти тільки що сказав, і відчуття, що, знаєш, наїбали. А немає відчуття, що те, що ти робив там в першу компанію, в другу компанію, що це все було, нахуй нікому не треба? Немає. Чому? Якщо я себе підведу до цієї мислі, поняв, то тоді, виходить, дійсно все даром. Ні, немає. Я ж не для пацана з кофейні все це робив. Понимаєш, у мене теж є сім'я, у мене теж є там, блядь, діти. І... Це все для себе, це все по-підерському родиться мужиком, блядь. Мені кажеться, блядь, по-підерськи якось. Родиться мужиком, блядь. Короче, блядь, жить, вийобуватися, що ти крутий перець, а потім, коли, блядь, приходить настояща, блядь, там якась така біда, блядь, сказати, та я їбав, це не моя війна. Тому в мене навіть сумнівів немає, що все було правильно. Ощущення найобочки, воно присутствує, звісно, присутствує, є. Нікуди цього не дінеш. Що ти потеряв? З повномасштабною війною? Да. Віру. Віру потеряв я. Оце хуйово. В що? Чи в кого? В майбутнє. Чому? Слухай, дивись, виходить як. Я 85-го года рождения. Я Савка не застав, я не пам'ятаю взагалі. В школу я пішов в українську школу в незалежній Україні.
Ну і телевізор, соответственно, у мене був. Ну як український? Він то в мене був русський, тоді ніхто на це не дивився, що у нас відбувається. От. І мені постійно, блядь, навалювали, як скоро ми заживемо. Постійно мені навалювали, як скоро ми охуєнно заживемо. Спочатку це робив Кравчук, блядь, потім це робив Кучма, блядь. От. Потім, блядь, Майдан перший, блядь. Все, разом нас багато, нас не подолати, блядь. От. Ющенко обіцяв, що скоро ми хорошо заживемо. Потім Янукович мені обіцяв, що ми пиздато заживемо. Потім мені Порошенко обіцяв, що ми пиздато заживемо. Тепер мені Зеленський обіцяє, що ми ось обов'язково зараз дамо всім пизди і пиздато заживемо. Я вже цим кремом не мажусь. Типа, поняв? Я вже не ведусь. Я бачу, що все циклічно, все проходить по одному і тому самому кругу. І що біда, блядь, не в цих фаміліях, які я назвав, а біда в тих фаміліях, блядь, які приходять на ізбирательні участки і вибирають. Типу. От, біда в людях, блядь. І я бачу, що не заживемо вже тут нормально. Діти можуть це поміняти, наші діти. Але дітям треба освіта. А яка освіта? То, блядь, коронавірус, то війна, то ще якась хуйня. По 3-4 роки в школу вже, блядь, не ходять. Яка? Що вже, блядь? Хто вже тут що поміняє? Оцю віру, блядь, в будуще в своє, я зрозумів, що я вже не поживу, блядь. Типу, оце я потеряв. Хорошо, якщо ти втратив віру в майбутнє, на чому ти держишся? Що ти зранку піднімаєш? Та що, блядь, взяв калаш, їбаш. Ну, треба було не вв'язуватися в цю хуйню ізначально. В'язався, хулі вже тепер жаліть, хулі тепер петлять, хулі тепер там, ну, хулі тепер уже, блядь, йорзать. Вже все, вже треба хуярити до кінця. Я сравнюю все це, цю обстановку, я сравнюю з галерою. Ну, якимсь образом, блядь, там, тих людей, які служать в армії, заманили на цю галеру, блядь. Ну, заманили, блядь. Так или іначе, хтось сам сів, блядь, хтось за пайку сів, комусь наобіцяли, що відкриємо, блядь, піздаті нові міри і будемо там жити, блядь, ахуєнно. Ну, ми сіли на цю галеру. І зараз у нас є вибір, або взятися за весла і хуярить, гребти, блядь, кудись. Кудись, хоча б кудись гребти. Або можемо побросати весла і сісти в трюмі і грати в кості, блядь. Типа, ну, стопудово розхуяри нас, блядь, десь. Цю галеру об камня, блядь. Ну глянь, ну ти вже стертий. Ну, да. Ну, ти вже ж, ну, глянь. Ні, ну ще на один ривок мене хватить. Цей дощ надовго я про війну. І тому я вважаю, що так или іначе всі люди, які, ну, не збавили, які не спригнули, ми цю війну, в незалежності від того, блядь, виграємо ми її чи не виграємо, ну всі ми її закінчимо на лінії бойового зіткнення. Ніхто ж не задумується, мабуть, а що буде з тими, от, що буде далі? Ну, от що буде далі? От, ну, армія несе потері, блядь. Руська армія несе потері, українська армія несе потері, блядь. Ресурсна база наша, їхня, наші несопоставима, наша їхня, вірніше. М'яса в них дохуя. А що буде, коли ми закінчимося? Ми. Якщо вже людей не заманиш в армію, блядь. Навіть не заманиш діло. Немає ніякої гражданської відповідальності. Немає людей, які кажуть, типу, блядь, мені кажуть чесно, блядь, я жити хочу. А я, блядь, виходить, не хочу. А оті всі пацани не хотіли жити. Вони йшли на війну, вони суїцидальниками були, вони пішли, блядь, на війну. Так виходить. Мене більше тривожить, що буде далі, блядь, коли ми закінчимося. І прогнози, мої внутрішні прогнози, вони такі дохуя неутішительні. Ведь коли, блядь, упаде, блядь, наше сопротивлення, ті, хто сьогодні не хоче в армію, завтра скажуть, що давайте потрохи, мабуть, приторговувати. Донбас нам не нужен, в Крим я ніколи не їздив, хулі в тій Херсонській області робити, та нахуй мені те Запорожжя. Лиш би не нарушив статус-кво, от його лічний. Його лічний статус-кво – це стабільний інтернет, кофемашина, блядь, отоплення, блядь, работающая, блядь, інфраструктура. Йому треба статус-кво сохранити і все. І він буде його сохраняти. І люди часто не замічають, це ж як типу, ефект погруження, блядь, жаби в молоко. Люди держать картинку, а картинка сповзає, вони її держать, і самі не обращають уваги, коли вони вже її держать ніже плінтуса, цю картинку. От. Нема відповідальності, блядь, у людей, немає ніхуя. Типу, якось так 30 років Україна була такою класною і незалежною, що виходить. Окей, ну так зараз уже ж, ну дивись, ти ж можеш бути комісований просто за станом здоров'я. Навірно. Навірно. Може, це трошки важче в дійстві, ніж на словах, типу в інтерв'ю. Ну, навірно, може. Можна, так. Да. І, ну, так мать його в'їв. Комісувався, та й все. Та ні, та підожди ще. Ще підожди. Ще ні. Я ще ж тут, я ще ж дихав, я ще ж утром просипаюся, блядь. Що ти зараз робиш? Займаюся підготовкою кадрів. Є з ким працювати? Є. Є з ким працювати. Ну, тут багато точок входу по поводу цього працювати. Тут треба, щоб зв'язки дуже правильно сошлися. І, тобто, в цьому немає ніякої зради або перемоги, блядь, тому що підготовка – це така хуйня многоуровнева, де треба, щоб
керівництво людей, які готуються, керівництво людей, які готують, люди, які готуються, і люди, які готують, щоб все це було в одній спайці, щоб все це йшло отак от ровненько. Всі бумажки, хуяшки, типу, воно працює з двох сторон. Я не можу когось навчити, коли чоловік не хоче, або воно йому не інтересно, або йому не треба. А ще частенько ми зустрічаємо, я зустрічаю при підготовці внутрішній саботаж. Я розумію його природу, тому що я не був одразу інструктором. Природа саботажа следующая. Люди бояться відповідальності. Якщо їх чомусь навчити, при прибуттю на лінію бойового зіткнення, їм наріжуть задачу. От. І виходить, вони вчилися на це. І у них немає можливості сказати, да ну нахуй. От. А якщо тут саботувати учебний процес, їм нарізають задачу, вони кажуть, блядь, нас цьому не вчили, ти що, гониш, ми не вміємо, нахуй. Командир, ні, ми не підемо, ми не будемо. Є такий момент внутрішнього саботажу, але є і люди з хорошою мотивацією. Це мене, наверное, теж в некоторій степені це держить. Буває, є така група, що типу, і ти б такий би, щоб уже додому пішов, поняв. Вони кажуть, ні, давай ще прогонимо. Я ж не можу сказати, та ні, пацани, прогонимо завтра. Тому що такого теряти не можна. Нельзя теряти колективи, в яких є мотивація, які хочуть вчитися. З ними треба працювати до кінця, до краю треба з ними працювати, дати максимум. Максимум, щоб вони могли це робити. Тому що я, блядь, трошки устав від потерь. Треба це якось вирівнювати. Я вирівнюю таким способом. Багато потерь? В українській армії? Ні, в тебе. Да, звісно. Звісно, багато. Півтелефона вже не відвідав ніколи. І далі. Сипляться, сипляться, і сипляться, і сипляться. А що ти робиш з цими номерами? Я, наприклад, я не можу їх. І я не можу удалити. У мене палець, блядь, не піднімається їх удалити. Я не зроблю. Я і позвонити боюся, і удалити не можу, поняв? Позвонити боюся, що хтось трубку візьме. Номера перевипускаються, телефони віддають рідні, знаєш. Знаєш, як страшно, коли ти знаєш, що чоловіка немає, і тобі приходить увідомлення, зареєструвався в Телеграмі. А є в тебе такі моменти, що прям накриває? Просто от купол тече і все, і пізда. Зараз трошки легше стало. Зараз стало трошки легше якось. Я спокійніше, блядь, став. Я набагато став спокійніше, і того, мабуть, ці моменти, вони в такому спокійстві в моєму внешньому, вони і протікають, такі моменти. Пізда, що накриває, блядь, слухай, є такі моменти, блядь, от їдеш просто за рулем, взагалі ні про хуй собачий не думаєш. Не думаєш ні про війну, ні про що. Їдеш просто за рулем, як то хуя починаєш ридати. Взагалі не розумієш, чому. Просто, блядь, ридаєш і все, типу. Ось така хуйня. І немає об'яснення, чому ти це робиш. Це може бути не тільки за рулем, блядь. Це може бути, взагалі, бувають такі моменти, коли хуяк і починаєш просто ридати. І немає, ні обстановка не підводить до цього, не грустна ніяка, просто какого-то хуя. Трошки страшно, бо кажеться, що ти йобнувся. Тебе хтось підтримує? Мене підтримує моя дружина, мене підтримують мої знайомі, мої друзі, вони мене, звісно, підтримують, вони мною гордяться, так і інакше. І без них було б взагалі геть хуйово. Я женився на війні. А нема таких моментів, знаєш, я просто не знаю твоєї дружини, але момент такий, щоб вона прийшла і сказала, Сережа, ти йобнувся, все, хватить уже, давай вже, діти, сім'я, давай тут посім'я. Ні, в мене вдома такого не буде. Ні, в мене дружина, в мене друга проблема, в мене дружина відказується уїжджати без мене. Якщо ти тут, то і ми тут. Більше за це переживають. Бо б таки, щоб вони уїхали. Що буде далі? Як ти думаєш? Далі ж тут, розумієш, тут два виходи. Ми або виграємо цю війну, або не виграємо цю війну. Якщо казати на сьогоднішній день, як мені здається, то мені на сьогоднішній день кажеться, що ми цю війну програємо. Просто не так швидко, як хотілося б. Ми війну цю програємо. І страшно її як програти, так страшно і для мене її і виграти. Ведь що таке перемога для кожного? Для кожного це щось своє. Хтось хоче вернути 24.02.2022. Комусь цього достатньо. Хтось хоче Україну в кордонах 91-го року. Комусь достатньо літаючих лоукостів. Якщо можна вилетіти, то в принципі похер, де там та війна, якщо я в ній не приймаю участь. А комусь треба Кубань, блядь. Понімаєш? Всякі у нас бурні голови. Люба перемога, люба форма. Нема такої форми перемоги, після якої ми не посремося тут іще сильніше і ще далі.
Що там, всі ожидають плана Маршалла. Як бачить обиватель цей план Маршалла? Це коли приїжджає Байден і з портфеля розкидує всім бабки, всі хватають ці бабки, ідуть щось купляють, собі економіка піднімається. Ні, план Маршалла – це ж як і мобілізація. Тільки там ти кладеш, блядь, калаш, кладеш плітоноску, одягаєш каску, береш кельму, йдеш піздючить. Да, за гроші, але всі працюють, працювати треба. Це план Маршалла, а не просто всім роздадуть, блядь, гроші. А коли сюди прийдуть інвестиції, у нас є удивительна азіатська способність пиздити деньги. Вот. Ну і це ж стане достоянням общественності. Ну і донорів наших, для донорів, для наших в тому числі. Я перемоги боюся не менше, ніж поразки. От ти вже сам почав про це говорити. Для тебе особисто що таке перемога? От коли все, типу, Коротше, можна вдівати каску. Коротше, дивися, як я це собі бачу. Це не наша страна, оця ось Україна. Вона не наша, це країна наших дітей. Поки діти виростуть, ми цю страну беремо у них в долг пожити. Потім вони виростають, у них рождаються діти, і вони у своїх дітей беруть цю страну в долг пожити. Ми закінчимося, страна останеться. І неважно, чи міг я щось змінити раніше, чи не зміг щось змінити раніше. Я на совершенноліття, на свої 18 років, в 16, будемо казати, коли взяв паспорт громадянина України в руки, я прийняв 603 тисячі квадратних кілометрів. І, ці 603 тисячі квадратних кілометрів треба віддати нашим дітям. Потім хай вони самі рішають, віддавати їм щось, не віддавати їм щось. І для мене перемога – це 603 тисячі квадратних кілометрів України. Це для мене перемога. Чого нам для цієї перемоги зараз не вистачає? Ой, І кого? нам не вистачає облоги Києва. Нам не вистачає облоги Києва, тому що ми на націю були похожі ровно один раз. Коли, блядь, пахло жареними пісюнами в Києві. Потім, коли від Києва відхлинуло, булки всі розслабили, блядь, почали умнічати, почали вийобуватися, почали петлять, почали, блядь, розсуждати, блядь, в телеграм-каналах, блядь, кому це вигідно, блядь, і проча хуйня. Коли, блядь, від Києва відхлинуло, всі почали, блядь, сайгачить нахуй, і нікому воно вже ніхуя там не треба. От. Я думаю, що якщо зараз повториться наступ, на Київ, може щось іще вернеться. А без цього, ніхуя. Війна где-то далеко. Я хочу жити. Я не рожден для війни. Десь отак, примерно. Це при тому, що, блядь, близько 1 мільйона людей, блядь, пішли і хуяряться. Вони були рождені для війни, вони не хочуть жити, блядь. Якби, знаєш, був такий великий матюкальник, в який можна було б зараз просто тупо на всю страну щось сказати, що б ти сказав? Те, що от всі почують. Знаєш, що б я сказав би? Ті, хто ні в якій формі не приймають участь в цій війні, вони не заслужують тих жертв, які несе Україна. Мені обідно, блядь, що і за тих, хто, блядь, отгородився від цього, блядь, розовими очками, бетонною стіною, блядь, державним кордоном. Мені обідно, блядь, що за них платиться для них платиться така висока ціна. Вони того, сука, не стоять взагалі ні капельки. Там Матіш, по-моєму, да, казав за не гражданин, да, лишать паспорт, лишать гражданства. На нього ж там же, ти ж розумієш, що наскільки це, така тема хуйова, да? І там я читав коментарі, парочку, до нього там набігли, куди нести паспорт, блядь. В воєнкомат, сука, неси паспорт. Неси, сука, його в воєнкомат прямо. Що, слабо, блядь? Чого, не хочеш, блядь? Отож, блядь. Я б теж, в принципі, блядь, за те, що не знаю, просто бачиш, у нас дохуя чого вещей. Багато яких вещей у нас рішаються постфактум. Якщо постфактум, якщо представити на секундочку, ми перемогли в війні, все хорошо, і з'явився якийсь законопроект, коли людина, яка не служила в армії, да, не може. Є ряд ограничень певних. Буде як з УБД. Одне-два відео оперативних, розкрита схема получення статусу, блядь. І, блядь, пачками, нахуй, пачками, блядь, буде все Все у нас купляється, сука, ми азіати йобані, блядь. Мене це піздець хуйня дроче, блядь. Понимаєш, навіть зараз, виходить, коли тут уже хуяримося на всю з русскими, вже не треба шукати отличия між собою і русским, ти з ними, блядь, воюєш. Вони до сих пор, блядь, ходять, розказують, що а от ми не такі, як вони, блядь. Це такий комплекс, блядь, неповноцінності, що просто піздець, блядь.
От, понімаєш, блядь, українці в пошуку власної ідентичності. Може, якби ми, блядь, прийняли те, що ми, сука, не восточноєвропейська страна, западноазіатська, може, нам би проще, може б у нас би, знаєш, шестеренки ці стали, блядь. А, так ми азіати, йоб твою. Так тут все по-другому, значить, работає, блядь. Бо ми, блядь, мімікрируємо якусь європейську цивілізацію, оставаючись азіатами, блядь. Ну, в натурі. А що, не так? От дивися, блядь, яка хуйня. Получається, гроші ми зарабатуємо тут. Ті, хто зарабатуємо гроші, це як? Спиздив 2 вагона, піввагона судді, піввагона прокурору, вагон собі. А, ну ще там начальнику райвідділу треба трошки дати. От. І потім за цей вагон у нас деньги підмінили поняття елітарності. Вообще, у нас елітарність – це з деньгами зараз. Для мене ніколи так не було, блядь. От. Ну, хуй з ним. Елітарність – це з деньгами. Дітей вони своїх відправляють, блядь, учитися в Англію, блядь. Медицинське обслуговування вони, суки, получають в Германії, блядь. Недвіжимость вони покупають в Іспанії, блядь. А бабки доять нахуй тут. От. Ні на які країни це не нагадує, блядь, ні? Ні, не нагадує, блядь. Азіатські, блядь. Куча. От і ми такі самі, блядь, азіати. Кругом треба, щоб порішав кум, нахуй, за мене. Ну, якщо хтось на мене биконув, треба, щоб мусора тут же розстріляли, нахуй, сразу, блядь, на вулиці. Якщо я прав, то треба, щоб приїхали менти і розстріляли, на. Сразу. Кум мені должен порішати, за це я можу заплатити, те я собі куплю, блядь, от того я отмажуся, а туди я поїду. Блядь, що за Туркменістан якийсь? Я в Туркмении обидел. Если бы ты увидел Путина, что бы ты у него спросил? Чи что бы ты ему сказал? Нічого. Зачем? Щось питати, що нічого не ясно. Ну, блин, может, вольнуть. Я не рефлексирую. Знаю. Та ну вальнув би. Хорошо, вальнув би, блядь. А це що, само собою непонятно, или що? При чому тут Путін? О, це я тепер кажу. При чому тут Путін? По мені, сука, не Путін стріляє, блядь. Точно не Путін по мені стріляє. Там 140 мільйонів Путіних, блядь. При чому тут Путін, блядь? При чому тут конкретно одна лічність, блядь? Сталінські ж репресії теж хтось делав. Не Іосиф же ж Вісаріонович Джугашвілі мільйони розстрілював. Були ж исполнителі, блядь. Так само з русскими. Це, блядь, абсолютно для мене неінтересний вообще абсолютно народ, ні капельки. І я не рефлексирую в їх сторону ніяким образом. І мені вони не інтересні, в принципі. Поки вони тут, вони мені не інтересні живі. І якщо вони не в Україні, вони мені не інтересні взагалі, от слова зовсім. Вони мені нахуй не треба. Я тебе пытаюсь на что-то хорошее вывести. Так виведи на щось хороше. Все хуйово. Чого все хуйово? Все так, як є. Ну, а що, от хорошо, що має відбутися, щоб тобі було комфортно в цій країні і щоб тобі повернулася віра в що-небудь, в майбутнє, в Бога, їбу, блядь. Вже пізно. Вже нічого. Моя, от, віра, вона ж потеряна не із-за там якоїсь, блядь, неправильно написаної Конституції, там, або там, недійствуючої Конституції. Люди, блядь, люди. Понімаєш? Рабів до раю не пускають і нам своє робить, блядь. Оце дві цих поговорки, вони зводять нас з ума, блядь. Нам своє робить, блядь, я що завжди, блядь, вспоминаю забори з профнастила, блядь, і лебеді, блядь, з покришок, блядь, резинових, поняв, блядь. От. А рабів до раю не пускають, це про виконання бойових завдань, блядь. Давайте про все попиздим. Не будемо, блядь, робити те, що нам кажуть. А от давайте це все обсудимо, рішимо, блядь. Будемо це обсуждати, блядь, обсуждати. І командир такий, ви, блядь, ідете или ні, нахуй. Понимаєш, блядь? Ми інтересна нація. Українці взагалі прикольні люди. Не можуть, типу, блядь, кріпитися охуєнно. Їм зуби з ноги вибивають, а вони дьоснами, коротше, землю далі гризуть, закапуються. Встав, дав пизди, як дали пизди, нахуй, всі охуєлі. Просто піздець, куфайка заворачується у тих. Ну, як тільки нам, блядь, треба організуватися або в державу, блядь, з работаючими законами, або в армію, блядь, ми десь всі заканчуємося. Нас на оцю хуйню не вистачає постійно, блядь. Понимаєш, блядь? А так прекрасний же ж, блядь, народ. Трудолюбивий, блядь, працьовитий, блядь, не п'ющий, блядь. Ну, вообще, типа, понимаєш? Все хорошо, типа, і якось, а як треба тільки забратися десь до кучі, ми хуяк десь і кончилися всі зразу, блядь. Чого так, сука, хуй просиш? Як оце віру все це вернуть, блядь, коли у тебе, блядь, 42 мільйона смартфонів, блядь, йоб твою мать. Чи 40 там, блядь. В тебе ще лишилася здатність відчувати щастя. Да, це правильний, мабуть, навіть був вопрос. Ти знаєш,
Буває, їдеш на машині, типу, блядь, просто так їдеш, блядь, в вікно дивишся, блядь. Типу, блядь, думаєш, блядь, як же тут красиво, нахуй. Як же тут пиздато. Якщо ти бачиш якусь ще красоту, якщо ти ще на щось здатний, що то бачить, ну, помимо, да, типу, того, що є. Якщо ти можеш ще в якихось вещах знаходити позитивчик, то значить, блядь, ти ще можеш бути щасливим. Типу. Щастя. Ну, така відносна категорія, звісно, щастя. Ну так. Да. Взагалі щаслива людина. Серйозно. Во-первых, я фартовий пиздец. Блядь, я не знаю. Як в селі кажуть, то мене везе як утопленнику, блядь. Серйозно. Пиздец. Вот. І, мабуть, і щасливий від цього. Я хочу победить, блядь, в цій війні. Правда. Ну, просто, типу, чисто вопреки. Ну, просто по приколу. Вот. І, понимаешь, ця війна дійсно, типу, блядь, надовго цей дощ, блядь. І закінчимо ми всі на лінії бойового зіткнення цю війну. Неважно, це буде, блядь, перемога чи поразка, але закінчимо ми всі, блядь, на лінії бойового зіткнення. І це не то, що люди погані, а є тільки ті, хто є. Ні, це все до того йде. Хтось там же ж казав 2-3 неділі, да, блядь. Вот. Або казали, що в 23-му году війну закінчить. Не закінчиться війна в 23-му году. І в 24-му не закінчиться. Ця війна йде 800 років, вона ніколи не закінчиться. Бачиш, взагалі, абсолютно, що вони навіть використовують ті самі маршрути, що татаро-монголи. Абсолютно. Все це ніхіра не помінялося з 1240 року. Взагалі ніхіра. Да. Дякую. Все, пацани. Спасибо вам. Янголи-охоронці. Бля, свічечка.гів, блядь. Та давай. Та в перчатки просто. Щасливо. Нам своє робить, блядь, не зважаємо на них, блядь.